Ну, хороший ракушка. Сопротивляється. У Юльки покльовка. Хто там? Полосатий, так? Кусок як. Наверно, буде риба заливна. Да? Угу. Новий Юлян... кукан, да, Паша. Чіпляємо на новий кукан, давай. Тільки давай, я цей раз у нас новий кукан? У нас новий кукан. Я його... А де Юля перший кукан, дівся наш? Уплив щукою. А хто його кинув? Щука. Щука, да? Щука. Не ти? Ні. Як ні. До речі, всім привіт. Юля, поздоровайся. Привіт. Він навіть не розпакований, так, да, Паша? Він нульцевий. Вийшли ми на рибалку. Половить хижака. Юля на отводний, а я тестую нову приманку. Ось таку. На судака. Назвав її крижа. На напилок поставимо мідну стрічку товщиною 0,2 мм. Через свинцеву пластину робимо відбиток рельєфу напилку. Наклеїмо шаблон з малярної стрічки. Ножицями вирізаємо. Затиснувши між двома лезами канцелярського ножа, робимо згин під 90 градусів. Тепер робимо згин впоперек з невеликим радіусом. З нержавіючого дроту робимо скрутку. Впаяємо по обидві сторони коронки. Заповняємо припоєм. Зробимо пелюсток типу Колорадо через дощечку ламіната і резину. Трубкою висікаємо пуфик з поломаного диску від зачісного круга. Свердлимо і підправимо. Трішки люрекса на гачок. Шерсті цапа. Скріпимо ниткою. І одягаємо пуфик. До речі, ідею оснащати пуфики на блешні придумав автор каналу з Казахстану «Спінінг без кордонів» і показав, як доволі вдачно така снасть ловить рибу. Хтось скаже, що ця блешня схожа на марапетку, інші – на Медведчикова. Треті скажуть, що це ж лижа, а продвинуті рибаки скажуть, що це старий добрий шахтерський пількер з Норвегії. Я зробив свій варіант, трохи його вдосконаливши. Вагою вийшов 17,5 грамів. Блешня годиться не лише для зимової риболовлі, а також для донної риболовлі пожитки воді, для донної ловлі судака і щуки на рівномірній проводці. Ось так блешня грає при вертикальній грі. Продовжимо розвивати цю тему. Беремо мідну трубку і в неї вставимо поршневий палець з напівсферою на торці. На металі сформувати напівсферу не вийшло, так як мідь вигризла метал. Такого ні в машинобудівному технікумі, ні потім в університеті не проходили. Хто знає, яким чином мідь гризе метал, розкажіть в коментарях. На нержавійці все ж вдалося зробити. В лищатах формуємо пелісток типу лонг.
Приробимо йому хвостик. В трубку поміщаємо мертлюг. Фіксуємо алюмінієвим скотчем. Розплавляємо і заливаємо свинець. Із нержавіючого дроту робимо скобу. І впаяємо. Оснащаємо пелюстком і трійником з червоних шерстяних ниток. Вага сферичного джигу 13 грам. Проводка як рівномірна, так і джигова. Приманка розрахована на щуку, судака і коропа по холодній воді восени і навесні. Малюємо половину малюнка. Згинаємо навпіл. Клеїмо на двосторонній скотч на латунь 3 мм. Вирізаємо. Обробимо напилком. Придамо рельєфу фрезою. Беремо пуфик з мотовильця і оснащаємо на гачок. Ось така доволі проста приманка у нас вийшла. Вагою 10 грамів. При джиговій проводці приманка чудово планує сокиркою на дно. І як виявилось також, на рівномірній проводці має свою гру. Напевно, це все синьо-жовтий пуфик. Надає крила. Ти трошки сильніше опираєш. Юля, розкажи свої емоції. Емоції класні, взагалі ідеальні. А диви, як дергає. Це я трошечки більше дивитися. Ну так, диви, як бачу. Диви. Вон, диви, які гарнюня. Диви, які прогонисті. Ікра, мабуть, є, так? Ні, щось він якийсь, так. Да. Напевно, буде смачна твоя заливна риба. Так, ну я поки від води не ставлю. Я буду питатися все-таки намагатися судака впіймати. Ні, не став, я нормально сама справлю. У мене поки сама справляюся, так? Це що таке? Пиц.